Всім привіт! Це знову третя епоха, сабмод MOS 1.3. Сабмод, і тут в цьому сабмоді є така фракція, як Ельфи Лорієну. Ельфи Лорієну. Що ж можна про них сказати? Основні вороги, як тут видно. Ізенгард, ну, відповідно, орки і млистих гір, тому що вони біля них. І Мордор, це фактично ворог всіх вільних народів Середзем'я. Попередню кампанію не вийшло провести бій, тому що я... Ну так вийшло, що я почав саду замку, і на мене напали, і мені прийшлося її... І я бився саме на полях, там досить велика армія була, і я думав саме саду, а тут вийшло, що так... Ну, так вийшло, і нічого не зроблю, але тут я на ранніх рівнях вийшов на... На морію зразу напасти. Тут я побачив чомусь отакий, розумієш, є скрипт, який додає армію, якщо вони. Ага, дані бой 6 тільки. Це добре. Який додає армію, якщо я, наприклад, починаю осаду цього міста. Але, як тут бачите, тут вони просто чомусь появилися армія 3 золотих полоски, тобто доблесть, ну вони фактично до останнього будуть битися, і це, ну, це, мені здається, це трохи не то, нечесно. І балорги, я вже бився проти них, я не цей раз хотів, може, ельфа в мене вийде краще цими ельфами Лорієну, хоча в мене там було більше армії, але я так бачу, тут вони краще. І там в попередньому, як я бачив, звичайному, там все-таки армія, наприклад, лісових вищих ельфів наймалася постійно. Ще була саме звичайна, але вона наймалася регулярно. І а тут вони все-таки навіть в цих є по 3 ходи. Соотношення сил 2 до 1. Але, ну що ж, починаю битву. І є така, наприклад, цікава особливість, жаль, що не встиг показати на карті, але. Така особливість, що до самого Карас-Галдону, я ще правильно сказав, не забувши, що саме до нього можна дістатися тільки через, захопивши ще одне ельфійське місто 2. Я не встиг показати, тобто якщо до правого дійти, з нього неможливо вийти ніяк, крім всього міста, що є зліва, лівіше від нього. Що погода завжди однакова. Цікаво. Вони будуть. Добре, що я таран взяв. Мені спочатку здалося, що тарану не потрібно. Ну ж таки повно в мене лучників. І щоб це не зіграло з моїм поганий жарт. Ну, я розумію, що лучники то це добре, але. Я не знаю, чи чекати їх тут, а все-таки сили переважають, тому. Я поставлю, а там же ще будуть. Так, відкрили ворота. Шикуйтеся до решти. А, піхоти трохи мало, прийшлося залишити мені один загін піхоти в місті. В місті одному, який я захопив фактично. Прийшлося за... Ой, балор біжить. Так, це теоретично це має бути за один балор. Один єдиний. Пробую його стрілами просто встав. Ось скільки його б'ють зразу на час. Всі включно. Дуже багато впадають. Дуже велика частина. Наші вже і гинуть від своїх же стріл. Нормально. Та, попадають деякі стріли в наших тролів, блін, тролі це теж. Ну, основне Балрога знищити, бо це саме основна проблема. Блін, та куди ж ви своїх стріляєте? Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Врізалися це і хто? Цей, ага, цей наш полководець, мав би їх все-таки щось з ним зробити.
пенетрувалися. Ну, непогано, досить прочарджили, але захисту досить багато, тому я думаю, що можуть справитися. Всі б'ють Балера, який зупинився, просто встав на місці. Ти що, так і писав, останній Балер восстав. Але поки що він мене ще не б'є, а якщо він мене ще зараз почне бити, то скільки вже в нього стріл випуститься, капець. Ага. Він що тут тролі нас не збирають. Нам треба, можливо, переключити часткову атаку на них. Пробую їх так на чарджі трохи частково взяти. Піхота гоблінів, легка піхота, вони мали би швидко досить вмирати. Час не збирається так бачу. Балерок встав, і його всі б'ють і б'ють. Що за... Блін, троліці не вмирається, вони теж мені трохи підкусили. Йдіть битися своєю піхотою. Так кутави. А й обійшли ззаду зараз. Що це легка піхота, але наша зараз... Копійщики, це теж не є важка. А, все, один троль залишився. Так, так, добре, лучники справилися наші. Ой-ой. Тільки... Фу, я вже думаю. Його почали фокус тут трохи. Ой-ой, це вже тяжка піхота. Це та елітна їхня. Не цікаво, як це буде. Чи вдасться мені вистояти, коли... Тепер бачу, що Балора вже тут не єдина проблема. Це ж єдина битва, яку я буду грати, напевно, за цих. Тобто цей взагалі, якщо хтось помітив, цей дуже ранній хід, тобто він взагалі якийсь там, може, п'ятий чи там десь, ну, тобто точно менше, ніж 10 ходів. Так, може, якийсь скіл. Що тут наша піхота? Справляється піхота? Потрохи справляється. Вони суваються ще повно лучників. Ой-ой. Валорах вступив. Бій! Ай ти! Куда ти? Успокойся! Нервовий зрив. Хлопці. Бігає тут, значить, це. Метається з сторони в сторону. А я думаю, що як в нього стільки стріл випустили, він мав би вже би загинути, але чомусь він ще не загинув. Так мені треба, щоб вони перекрили хоч на деякий час шлях до них лучників, хоча б на деякий час. 13 чи 13 воїнів це не зупинить таку араву. Скільки їх є, блядь? Може ті тролі і ще й ці. Мене вже так добре вимотали. І Балорог, який не хоче вмирати фактично. Я не розумію, як в нього випустили стільки стріл, розумієш, що в нього досить багато життя і то все, але... Так, на допомогу своїм. Що починає стріляти. Ну.
Боюся стріляти сюди, тому що там все-таки наші стоять, надіюсь на цих і стріляють туди. Тут що у нас? Ага, ці вже тікають, добре. Ось цього треба забрати, пробити його. Дай біжить. А їхні ворожі воїни всипають нас градом стріл. Тримаються якось наші копійщики, а наші лучники збоку їх розстрілюють. Досить непогано вийшла тактика. Але ви ще поможіть своїм. Ой-ой. Ай-яй. А, ну це таке, це оцей здається загинув. Так, оцей загинув. Ой-ой. А, я бачив, що в нього є ще дальній бій, оце його і є дальній бій. Починає кидатися якоюсь фігньою. Блін, от його, ну дійсно, ми самі бачили, що тонна стріл просто в нього випустили, а він стоїть собі далі. Точно, можливо, зараз ще зроблю короткий такий ролик щодо нього, що... Ага, цього вже не можна постовити більше. Щодо того, як бити цих балрогів, то просто попробую... Пробую балрога, створю противнику балрогів, здається, так, їх можна створити. І... на 15-14, а їх було по 60. І все через того противного балрога. Якби не він, я би на 99%, напевно, я був би певний, що я виграю. А так... Хто його знає? А, дуже добре тут наші лучники з нашими мечниками скооперувалися. І фактично вони просто ті стояли, отак от їх так тримали, а ці їх збоку розстрілювали. Ну, нехай трохи ще тих лучників. Я думаю, що тут вже ті мечники справляться, чи ні? Only half our force remains. На Балор. Да, я пам'ятаю, як я тоді на ельфів йшов. Ельфами вищими. Ельфами йшов на них. То, якщо хтось теж пам'ятає, як дивився. То мені тоді включно я виграв. Міг би виграти битву, мені просто не хватило. Чуть-чуть не хватило. Дійсно, там, ну, фактично, просто часу не, не вистачило. Так, можливо, я би і виграв. Так, Балор дуже багато наших перебив. Так, фактично, піхота наша теж перебита. А ці чому стоять? А, в них вже стріли закінчились. Ці тоді нехай йдуть швидко. Ці теж добивають. Хоча ні, можливо, я зроблю ось так зараз. Цих сюди. Цих всіх просто заберу, хай... Ще їх так мало залишилось. Жаль. Але фактично, теоретично я мав би виграти. Якщо б я зараз знищив цього Балорга, тоді перемога була б не на моєму боці. Впритик, просто розстріляли впритик. Теж давайте на Балорга. А ви стріляйте туди. Я думаю, що йому вже небагато залишилось цьому Балрогу. Але треба ще мати чим воювати її. Проти їхнього генерала. Ось тут, хоча фактично дійсно це залишилось там декілька загонів. Що за СД знищення Балрога, то напевно десь так от підніметься зразу. Стане. Та ну. Ти ще мій генерал такі стріли не вистрілив. Те, щоб він просто залишився
На цих, можливо, треба було так їх. Де вони біжать? Ні, хлопці, ви давайте цих. Ще мої лучники непогано. Ну, у них лучники досить слабкі, тобто. Ну, великої мені шкоди вони не завдали, але. Все-таки. А, ну втрата тактична, але в мене ж було пів стеку, плюс тут утворилося досить багато армій. Тінто, успокойся. Десь, оскільки його потрібно раз вдарити, щоб він на кінець-то загинув. Просто неймовірно, скільки. От не вмираю, все, не розумію, що в мене зараз армія не елітна, сама звичайна армія, то все, але... Так що в мене це ще? Їх обстрілюють, то біжіть туди. Так що в мене лишилось ще тут? Ага, і цей загін обстрілюють, а вони стоять. Ще. Так, дійсно, швидко. Побіжу швидко, заб'ю тих, а цих... Окремий загін. Блін, вони б'ють того балага чи ні? На, все-таки. Потрібно тоді було не переключатися на тролі, а їхні армії таки добити того балага. Генерала б'єс. Так, дійсно, ну, як, або підставити під удар свою звичайну армію, тому що він все-таки тут просто мою армію знищив, включно. Мою еліту всю фактично знищив, просто банально. Це все, це фактично 50 штук, це... А, ще тут двоє. Все, але там ще не... Ну, не потрібно забувати, що в них ще там ще фуловий генерал сидить. Та вбийте ж ви його на кінець. Галадріми. О, щось почали робити. Ну, цей Балрог — дійсно проблема. Це хтось навіть... Так, ні, давайте відійдеш, то ще мені потрібен трохи. Хоча... Фіг з ним. Не об'ють чи ні? Щось не розумію. Так, що тут у нас? Ага. Тут та їхні лужники. Тут. Ось тут. В цьому місці їхні лужники розбиті. Що тут двоє стоять і стріляють вже. Знищили швидко цих двох. Все. Ще. Залишився один. Так, я не знаю, що йти, напевно, потрібно допомагати своїм вбити знищити цього Балорга. Тут вже в мене залишилось мало що залишилось, напевно, їх відведу. Залишу з цих відволокати. Реально. Це значить цього. Після битви я дійсно зроблю просто таке відео чисто проти Барлогів, наприклад, якісь самі сильні ельфійські лучники проти Балорга. Балорогів. Ну, якби не той Балрог спокійно був, та перемога. 96%, це плюс ще там загін цей слід. Скільки той Балрог? Ну, мав би набагато більше відсотків загнути. Ще питання, чи мені хватить цієї армії, щоб знищити. Знову, так як тоді... Але тоді мене якось там тих ельфів мене все-таки легше якось пішло, там, можливо, кіно таке було.
за вищий хельф якось легше мені вдалося вбити, бо це сенс звичайний, так, ну, менше набагато армії, тоді було набагато більше. А чому? Час не обмежений, це все. Ну, нехай. Ще не розумію, чому я, здається, не здавався в собі. Знаю. Ну, нехай, що зараз зроблю ще коротку битву. Для того, щоб побачити, чи можливо взагалі цих знищити Балори. Хоча можливо взяти якусь гномічу піхоту. Що ж, дякую за увагу. Це такий був чисто короткий ролик. Можливо, я просто так на думку спало. Далі я не знаю, за кого проходити. Якщо в когось є якісь бажання, якісь є варіанти, де можна було би, кого можна було би, які міста позахоплювати, за кого пограти хотілося б. Пишіть в коментарях, з радістю пограю. Ще за когось, якісь міста захоплювати. От, що я казав, от Карас Галадон і Карін Амрот. І бачите, я не можу звідси ніде вийти, то тут ліса. Я можу тільки сюдою виходити. Відповідно, щоб пройти сюди, теж потрібно захопити цей замок, а якщо, наприклад, тут теж можна непогану оборону тримати, і тут, я думаю, теж вийшло б непогано. Тобто, теоретично, в них, якщо на них нападають якісь великі сили, тобто є час, можна довго триматися ось тут, і за той час підзбирати армію ось тут. Все, дякую за увагу, і, можливо, до зустрічі в інших іграх.